Зараз почали говорити ви про Росію. І хтось з ваших, хто включався, шановних людей, сказав, ви знаєте, російський народ, звичайно, він дуже добрий, і російський народ страшно любить Україну, і Україна завжди знайде порозуміння з російським народом. Я дозволю собі не погодитись з цією тезою. Звичайно, в Росії є значна частина ліберально налаштованих людей, тільки вона не домінуюча. Домінуюча частина – це та, яка аплодувала незаконній анексії Крима. Домінуюча частина – це та, яка аплодувала, коли Путін відправив війська в Донецьк і Луганськ. Домінуюча частина – це та, яка аплодує Соловйову чи Кисельову. Я не знаю їх цих шоу. У них немає таких шоу, як Савік Шустер. І тому, коли ми навіть запитуємо думку росіян, те, що ви зробили, ми повинні усвідомити, що у них зовсім по-іншому перелаштовані мізки. Так як російська пропаганда, а я вам нагадаю слова Путіна, він декілька років тому, знаєте, що сказав? Він сказав про те, що Геббельс був талантливий чоловік. Це пряма фраза Володимира Путіна. Це той Путін, який розповідає, що тільки вони без України помогли, перемогли в Другій світовій війні проти нацистів. Вони зробили таку машину пропаганди, промили так мізки російському народу, що домінуюча більшість росіян є прямим відображенням російського режиму, який є проти України, який ненавидить Україну. А та частина російського народу, шановні люди, які є, я хотів би до них звернутися, вас надто мало. Для того, щоб ваша Росія була вільна, ви повинні за неї боротись, так як ми боремось за нашу вільну Україну. І тоді, можливо, після того, коли повернуть Крим, Донецьк і Луганськ, і зміниться російська влада, ну, можливо, тоді буде діалог, але не зараз. We'll be right back.